Вітаємо! З вами Мирослава Липа, а у Липі сьогодні Олександр Шаповал. Раніше спортсмен і майстер спорту, а нині фітнес-консультант. Сьогодні, відповідно, будемо говорити з Олександром про питання, які багатьох цікавлять щодо спорту. Вони, ймовірно, будуть прості і очевидні, нібито, але на оцих простих і очевидних питаннях дуже багато хто робить серйозні такі собі помилки і перешкоди, скажімо так. І зразу скажу те, що я спостерігаю в своєму середовищі колі спілкування, коли йдуть в спортзал. Є у нас умовна, ну, частіше жіночка, бо подружок багато, і вона дивиться на себе в дзеркало часто після затяжних якихось свят, Новий рік, Великдень і так далі, коли було багато застіль, дивиться на себе і говорить, що от частина тіла ззаду, точка G, вона вже стала не то, що точкою, а її вже лінійкою не помірять, радіус уже складно визначити, і пора з цим щось робити. Тобто схуднути, привести себе до ладу, як кажуть дівчата. І от з цим привести до ладу вони приходять в зал. І от з таким от запитом. Чи це взагалі правильний запит приводити після свят себе і оці анатомічні новоутворення, як знаєте, ушки на стегнах і тому подібні міфічні утворення? Ну, я скажу так, я не розумію, не розумів і не буду розуміти поняття схуднути до літа, схуднути до Нового року, схуднути до 8 березня. Я завжди питаю, а після Нового року життя закінчилося? Тому в моєму розумінні робота над собою повинна тривати все життя. Коли я цю формулу людям озвучую, вони дуже лякаються. Як? Я кажу, що ми ж їмо кожен день. Ми чистимо зуби кожен день. Ми робимо гігієнічні процедури кожен день. То чому не дати навантаження м'язам постійно? І тоді сама проблема буде значно менше. З приводу схуднути. От термін «схуднути» – це настільки невірний термін. Я завжди кажу, одній людині навпаки треба для того, щоб схуднути, треба набрати м'язову масу. Із підручника анатомії ще радянської школи, 8 клас, було сказано, чим у людини більше м'язів, тим у неї більший метаболізм, тому що м'язи являються основними споживачами нашого жиру. Тема «менше їсти» теж не спрацьовує. Правильно їсти. Опять же, я проти всяких дієт. До речі, чого люблять дієти жінки? Того, що рано чи пізно дієта закінчується. Так, зараз через це популярні оці марафони. Те, що марафон по схудненню. І обіцяють за місяць мінус стільки, за 3 місяці мінус стільки. І все. І нібито дійсно ваші всі муки скінчаться, і все буде добре. Знову звертаємося до підручника анатомії. У людини адаптація йде 6 тижнів, умовно. Тому навіть коли ви прийшли в зал, і за перші там 3-4 тижні ви там щось скинули, зазвичай це йде вода. Адаптація організму проходить набагато довше. І чим довше цей процес триває, тим краще ваш організм переносить цей стрес. Я завжди жартую на цю тему, що ти була великою товстою дівчинкою, після марафону ти станеш маленькою товстою дівчинкою. Тобто ти втратила якусь воду, створила ілюзію, що ти схудла, але організм отримав стрес, і рано чи пізно включається система гомеостазу, йде, але вже цей раз буде з запасом. Тому почати харчування варто, ну, я люблю, наприклад, кажу, фітнес-бухгалтерія. Коли ми рахуємо кількість спожитих калорій. Це перший крок. Зараз в тенденціях в харчуванні кажуть, що це не геть правильний шлях, але він найбільш зрозумілий, так само, як і об'єм навантаження в тренуваннях, так само і в харчуванні. Далі, коли ми вже хочемо зменшити кількість спожитих калорій, нам варто звернути увагу на якість того, що ми вживаємо.
Зазвичай людина, яка має зайву вагу, вона не доїдає. Але не доїдає що? Наприклад, людина хоче їсти. Вона їсть пюре і сосиску. Вона отримала певний об'єм їжі. Але організм каже, підожди, я не отримав потрібну кількість нутрієнтів, і тому йому знову хочеться їсти. І він що бере? Їсть знову пюре і їсть знову сосиску. Хоча зазвичай, чим буде різноманітніша їжа, тим людина наїсться швидше. Бо організм може набрати для себе різних потрібних йому речовин. До речі, на цьому побудована система турецького all-inclusive, шведські столи, коли людина їсть потроху, здається, ти з'їла багато, на цьому ти з'їдаєш дуже небагато. Тобто їжа повинна бути різноманітна. Далі. Їжа будується по вашому способу життя. Наприклад, в мене багато людей консультуються, які ведуть офісний спосіб життя. І вони кажуть, я їм рано вранці вівсянку. Я питаю, навіщо? Наприклад, якщо ви ходите, бігаєте, то вам вуглеводний сніданок саме те. А якщо ви сидите, навіщо вам зайві калорії? Того для вас уже сніданок варто робити білково-жировим. Це той самий омлет, той самий салат. До речі, я читав декілька таких наукових досліджень. В нашій країні і європейські люди не доїдають багато клітковини. Звичайної капусти. Тобто овочі? Так. І от іменно саме недостача овочей, і ми заміняємо різними круасанами, булочками. Це вуглеводи, які ми не використовуємо. До речі, теж люди звертаються, кажуть, от ми хочемо там схуднути. Щоденне харчування. Як ми рахуємо витрачені гроші, так ми повинні подивитися, скільки... Я їм дуже мало, але постійно гладшаю. Коли ми починаємо розбирати 3-4 лате, це молоко. А якщо ще сиропчик якийсь там? А булочка, а круасан. І в результаті людина, яка веде малорухливий спосіб життя, в день набирає 3,5 тисячі калорій. 3,5 тисячі калорій – це... Більше, ніж треба спортсмену. Да. Калораж спортсменів десь і коливається в рамках 3,5-5 тисяч калорій. Але людина це працює декілька разів в день і перетягує великі навантаження. Далі. Дуже велика проблема інсулінорезистентності. У нас із-за того, що ми багато вживаємо солодкого, і солодке в нас на кожному кроці, постійний великий інсулін. І людина тим самим накопичує багато жирів. З приводу тренувань, люди думають, оце тема відпрацювання, це впродовження. Я вчора їла, я сьогодні прийду, і я буду 2-3 часа бігати на... Значить, мої +2 стануть -2. Це дуже неправильно, тому що крім гормона інсуліна, є ще гормон так званий грелін. Це гормон голоду. І вчені провели дослідження, чим довше ми знаходимося в залі, тим більше ми інтенсивно... Так, ми спалюємо багато калорій, але рівень греліну настільки великий, що людина виходить із спортзалу, і вона не контролює, вона з'їдає. Про мене, я завжди приходжу додому після залу, і в мене вечеря просто без варіантів. Я так їсти хочу, як звір. Так от, для цього була придумана система HIIT, високоінтенсивні інтервальні тренування. Навіть зараз, я знаю, в Києві є сітка таких клубів, і він так і називається «Фітнес для зайнятих людей», де тренування тривають 45-30
там 50 хвилин, не більше. Але тренування побудовані по принципу, ну, один з самих відомих – це протокол Табати. 20 секунд працюємо, 10 секунд відпочиваємо, 20 секунд працюємо, 10 секунд відпочиваємо, 4 хвилини, один раунд. 2 хвилини ми відпочиваємо. А що це дає? Там ці от гормони, вони не встигають вироблятися за цей час? Чи як ми це спалюємо таку саму кількість калорій, як і при звичайній силовому, при звичайному силовому тренуванні, але ми знаходимося під навантаженням відносно мало, тому рівень греліна буде дуже невисокий. І, скажімо так, це, може, не найкраща система для схуднення, але однозначно система, яка дає можливість економити час, виконувати всі завдання звичайного тренування, і тому... І не переїдати потім, бо немає у цього відчуття голоду. Так. В мене багато людей, яких я консультую, яким я прямо рекомендую, особливо, коли людина каже, в мене немає часу. Ми переходимо на такі 20 хвилинки, і людина може тренуватися хоч кожен день. Є, ну, я дуже багато його читаю, американський тренер Ден Джонс, який розробив систему п'ятиденки. Тренування триває 25 хвилин, але тренування йдуть 5 разів на тиждень. І ця система в свій час була запроваджена в Гарвардській школі бізнесу, коли людина має виконати певний об'єм тренування, і замітили, що люди зменшили кількість їжі. Тренування досить компактні, тренування досить комфортні, але інтенсивні. Але немає оцих там 2-3 часових забігів. До речі, коли людина починає скидати зайву вагу, а в неї немає м'язової маси, особливо у дівчат, з'являється така штука, яку вони страшно-страшно бояться – целюліт. Тобто, чим менша м'язова маса і ви скидаєте, знижуєте рівень жиру, целюліт почне проявлятися. От на дуже товстих людях целюліт майже незамітний. Тут хотіла, до речі, запитати, а є людина, яка вважає, що з нею все в нормі, а навіть от не те, що в нормі буває, а що дійсно є там трохи дефіцит маси тіла, це ті люди, які говорять, що я весь час їм-їм, можу їсти скільки захочу. Теж дівчата на них кажуть, що це жартома відьма, бо вона може їсти скільки завгодно. Але чи потрібні ж людям таким теж навантаження? Навіщо їм іти в спортзал? Зазвичай люди, у яких дуже низька м'язова маса, у них починають з'являтися інші проблеми. Коли немає м'язової маси, тобто наші суглоби не тримаються. І в цих людей дуже часто бувають проблеми саме з суглобами. Ті самі артрити, артрози, коли немає чому тримати суглоб, і суглоб починає гуляти в суглобовій сумці і починає руйнуватися. Ну, спочатку починається артрит, запалення, а потім артроз. Артроз, коли суглоб не рухається, він, людина починає себе обмежувати в рухах, суглоб починає не працювати і починається його руйнація. Чи можемо ми замінити спортзал чимось? Скажімо так, є от люди, які цілий день на ногах, причому це рухова діяльність. Я не знаю, кур'єр, можливо, який ходить пішки чи ще щось. От чи замінюють інші види діяльності саме силове таке навантаження? Я відповім питанням. А ви бачили, як виглядають грузчики в магазинах? Зазвичай товсті, хоча вони за день перетягують дуже величезну кількість. Скільки людей, які біжать марафони любительські, скільки серед них людей з зайвою вагою? Ні. Тренування повинно бути виключно направлене для вирішення певних завдань. Спортзал можна замінити і... Абсолютно є дуже багато різних видів фізичної активності. Наприклад, моя улюблена гиря. Людина може з гирею працювати незалежно від місця. Дуже популярний вид, який набирає зараз популярність, це калістеніка, тренування з власною вагою.
це людина може займатися. Вдома просто, так? Вдома може займатися, навіть є дуже мінімалістичний тема трьох вправ. Людина вибирає вправи, які охоплюють основні м'язові групи. Це в нас ноги, плечовий пояс. Це можуть бути присідання, підтягування, віджимання. Ну, дівчатам я б ще додав би четверту вправу, це щось із версії сідничного містка або нахили на одній нозі. Все. Працюючи в цьому режимі, виконуючи певний об'єм, ми можемо досягти не спортивних, я завжди кажу, декоративних результатів. Тобто людина має бути нормальний рівень жиру і нормальний м'язовий тонус. Регулярність в роботі. Ще один із нині дуже популярних видів фізичної активності – це йога. Але, тут багато але. Йога – це настільки складний вид, що, ну, принаймні, з того, що я бачу, немає контролю навантаження. Тобто тут російським словом «по наїтію» йде. Хоча я знаю багатьох тренерів з йоги, де люди досягають дуже серйозних результатів. Що точно, мені здається, що з йогою, так само, як і з фітнесом, ще є питання досвідченості тренера. І в тут, йозі, там тут теж є багато більше. Так, людей, які просто курси, десь щось самі подивилися, навчилися, і це дійсно, мабуть, ризик потім несе в собі великий. Величезний. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки, де йога досить популярна, є таке правило. Людина має викладати йогу тільки після 10 років практики, фіксованої практики, після того, як вона здає певний курс і певний цикл. Далі. Людина практикує йогу в певних рамках. Тоді і саме цей вона має вид викладати. Ну, в нас зазвичай уже йога перетворилася в незрозуміло що. Така напіврозвага, напівспорт, щось так. Таке. Особливо мені дуже забавляє стояння на гвістках. Це зараз прямо тема, хоча, як сказав один дуже серйозний спеціаліст йоги, це до йоги не має ніякого відношення. Ну, так само, як мені пояснювали до духовних практик, я чому і сказала, що напіврозвага. Тому що просто постояти – це вже значить якось перебороти себе, попрацювати своєю силою волі, і це вже вважають, що це якісь духовні практики. І потім фотографію, головне, в Інстаграмі опублікувати і написати про це, що я от зробила таке. А не краще себе навчити ввечері не їсти солодкого, навчити контролювати себе, своє харчування, свої звички. Теж от із йоги, до речі, принцип – лягати сьогодні, вставати завтра. Це теж духовна практика. А це, до речі, складно, те, про що тільки що згадали, про привчити себе до правильних звичок, бо дуже багато людей сходять взагалі з цієї дистанції в спортзалі, в пробіжках зранку, тому що це дійсно рутина, дисципліна, і це те, що постійно. І щоденник харчування вести на постійній основі – це ж складно, це треба сидіти і записувати, це час. І в спортзал найскладніше, всі жартують, що до спортзалу найскладніше дійти, що кросовки нові купив, до спортзала ніяк не дійду. Так само там з пробіжками, ще з чимось, що дійсно проблема от в цій силі волі, в мотивації, щоб це робити на регулярній основі. Ще від ще крім того, мотивації варто почати із правильного старту. Приклад вам, вийдете в спортзал, ви з порогу починаєте тренеру озвучувати. Я хочу оце. Це нагадує, от я в своєму одному з постів написав, це нагадує старі розбиті «Жигулі», які ви без технічного огляду хочете пустити там в Camel Trophy чи в Париж-Дакар. Так от я вважаю, що фітнес повинен починати із тверезого аналізу свого тіла.
Сучасне життя людині настільки дає багато зараз проблем, що людина приходить в зал, в неї перекос в тазу, перекос в плечах, проблеми з руками. А тепер уявіть собі, з перекошеним тазом ми ще додаємо вагу на штангу і починаємо працювати. Два суглоба працюють геть в різному режимі. Це небезпечно. Так, да, в результаті людина, прийшовши за здоров'ям, втрачає залишки, які в неї... Ой, так тут ключове. Я впевнена, що мало хто озвучує і приходить із запитом, я прийшов за здоров'ям. Ну, от мені все-таки здається, що жінки хочуть, та як і чоловіки, фігуру, просто різна мета. Чоловік хоче собі загалом м'язову масу, жінки просто там сідниці підкачати чи щось. А я думаю, що мало хто приходить саме з запитом, я хочу бути здоровим. Оце саме головна проблема, тому що я зараз готую декілька ефірів із відомими спеціалістами з фітнесу різних напрямків. Пост буде спочатку пост, куди рухається фітнес. Якщо проаналізувати фітнес, то були певні етапи. Наприклад, я пам'ятаю фітнес десь початку 2005-2010 рік. Спорт. Тоді зали, тоді ще методик оздоровчих, як таких не було, тоді був фітнес, це кастрований, як я називаю кастрованим бодібілдингом. Тобто людина приходила, тренер з бодібілдингу, його чи з пауерліфтингу, чи з гірь, починали людину тренувати. В результаті дуже багато людей отримали кучу травм. Люди зараз, я спілкуюся з людьми, травма плечей, травма ліктів, травма колін. Я сам в свій час, виступаючи на любительському рівні, отримав досить серйозну травму плечей тільки тому, що люди хочуть, як завжди кажу, виглядати як професіонали, але тренуватися як любителі. В результаті починаються проблеми із чим хворіє фітнес до сих пір, зараз в меншій мірі. Це те, що людина приходить за здоров'ям, починає вже думати про стероїди, про різні препарати для набору. Далі був фітнес, всі стали, я кажу, бікіні і... сушки, марафони. В результаті люди дуже багато хто собі пошкодив шлунок і інші. Зараз всі реабілітологи. Зараз всі лікують. І от я вважаю, що фітнес повинен бути це про тверезу оцінку власного тіла. Наприклад, людина пройшла тестування. Ага, в неї там погана мобільність в кульшових суглобах, в плечових суглобах. Не треба лягати під штангу чи присідати штангою. Варто попрацювати деякий час над мобільністю для того, щоб ваші суглоби зробили згадали, як і матінка природа казала, треба рухатися. От з цього приводу є дуже гарний американський тренер, фітнес-інструктор, автор книг Грей Кук. Він колись казав так: піраміда фітнесу виглядає так. На вершині стоїть дрілз, спорт. Далі силова робота. Це до цього складався фітнес. І от людина прийшла в зал, починає тренуватися, потім ставить якісь амбітні плани. Але оцей етап, він не враховував нижній. Той, що зараз, те, що я зараз людям завжди рекомендую. Навчіться рухатися. Він називається перформанс. І тому людина повинна спочатку навчитись рухатись, перш ніж робити амбіції. Запитання трохи тепер іншого характеру. Про фізичне здоров'я поговорили, ще про ментальне. Це дійсно радять психологи, що особливо зараз під час війни, коли там через стрес підвищений рівень кортизолу, коли загалом у людей підвищена тривожність. І є саме з цим питання, що спорт
полегшує ці стани. Що якщо піти і дати собі фізичних навантажень, та навіть не в спортзал, а дома, якщо 15 хвилин зробити зарядку, скажімо так, що може стати легше. Як це працює і дійсно, що можна зробити для себе або в залі? Ну, це фактично питання в продовження того, що я говорив. Навантаження повинно бути таке, щоб ваш організм був здатний його переварити. Не no pain, no gain, що людина із стресом прийшла в зал, його вбили в залі, він ледве випав і на один стрес приплюсувався ще один стрес. Навпаки, тренування повинно бути відповідати вашому стану. Чим відрізнявся радянський спорт від американського спорту? Американський спорт завжди будувався по принципу адекватного навантаження. Я в свій час, коли навчався, отримав другу освіту, нам прямо акцентували на іменно американський принцип. Чому? Тому що, як було в нас, людина приходить, в неї є план. Можеш ти зробити, не можеш. Казали, переламали ногу, перемотай і біжи далі. В американців було не так. Американці казали так. От, наприклад, ти на роботі заморився. Там, дома якісь проблеми. В тебе сьогодні по плану там, присісти 100 кілограм там, на 10 разів. Але ти розумієш, що ти цього не зробиш. Зменш вагу на 30% і зроби той самий об'єм. В твоєму даному стані організм сприйме це як твої 100 кілограм. Перше, ти не отримуєш психологічний стрес, що ти не зробив те, що ти запланував. А навпаки, тебе буде розуміння, що ти зробив, тобі стало легше, і твій організм вже починає адаптивні процеси для того, щоб побороти стресом. Тому люди, які знаходяться в стресі, повинні робити, виходити із власного відчуття. От, приклад, я недавно дуже, дуже сильно перехворів на грип. Я прийшов в зал, в плані був один план тренування. Але я зробив розминку і відчув, що все, далі не треба. Тому я завжди людям і рекомендую, якщо ви прийшли в зал і відчуваєте, що вам погано, зробіть розминку. Краще розминка, розминка без тренування, чим тренування без розминки. Все. Навіщо людині потрібен тренер? От прийшла я, наприклад, в спортзал вперше. Скачала собі програму з інтернета. І от займаюся. Чи це нормально? І чи досягну якихось результатів? Ну, я скажу так. А хто написав цю програму? Ну, мабуть, ймовірно, якийсь інший тренер. Зазвичай програми пишуть для середньостатистичної людини. З середньостатистичним навантаженням. У кожної програми повинна бути контрольна точка. Контрольна точка – це яка показує, наскільки ви правильно рухаєтесь, чи є прогрес, чи нема прогресу. Такі програми існують в інтернеті, які спочатку роблять, його, це називається програми моделювання. Тобто ви пробите тести на мобільність. Згідно цього тесту вам пропонується те чи не програма, оця вправа, оця вправа, оця вправа. Ви прийшли, ви склали програму. Далі вам програма рекомендує зробити об'єм, тренувальний об'єм. Ви зробили тренувальний об'єм. Вона тоді каже, ви робите такий, такий, такий. В такі програми я вірю, але вони коштують дуже-дуже-дуже дорого. Так, а програму написано в інтернеті. Ну, невідомо, хто її писав, для кого її писав, які вихідні дані для цієї програми. Я вважаю, що такі програми можуть бути, скажімо так, для загального пізнання, бачити структуру тренувань, а вже треба орієнтуватися на тренування, в яких є тест, програма, контрольна точка і планування подальше.
подальшого. Це... Тим більше, як говорять лікарі, немає у нас здорових людей, є недообстежені. І коли ти йдеш займатися спортом, можуть бути якісь нюанси, про які б тобі підказали. До речі, а бували у вас такі випадки, що от прийшла людина, їй говорите, мабуть, спочатку до лікаря. Ну, наприклад, з суглобами зрозуміла, що є якась певна проблема, що спочатку краще проконсультуватися. Ну, до мене зверталося дуже багато людей, і людина приходила з твердою метою. Я там хочу накачати там сідниці. Коли ми робили тести, у людини був перекос великий по тазу. І якщо людина мене чула, ми робили там місяць-півтора роботу над мобільністю, і потім людина поверталася до своїх цілей. Були навпаки. Ні, я хочу це. Коли б людині пояснює, ні, я пішла в другий зал. Потім через деякий час вже дзвонять і кажуть, все, в мене вже там вилізла грижа, що мені треба робити? Ну, це теж до питання не нашкодити собі. І це, мабуть, я б для себе, головне, мабуть, завдання тренера визначала саме ось це, спрямувати і не зашкодити, щоб це було в користі дійсно для здоров'я. Такий наставник в спорті. Людина повинна прийти в зал, і тренер повинен допомогти тверезо оцінити стан. А коли, ну, по-перше, людина прийшла в зал, тренер подивився, так, ми сьогодні тренуємо ноги, там, біцепс. Ну, це ну, не... До речі, я дуже не люблю, коли люди тренують по частинам. Тобто, хочу накачати прес, і давайте качати прес. Не враховуючи те, що у вас проблема спини може виникнути, проблема шиї. До речі, з захопленням оцими класичним, як я називаю, пресом, часто приводить до того, що в людини шия, спина, грудний відділ, і ви тренуєте м'язи живота, отримуєте велику купу різних нових проблем, яких у вас не було. Є зараз одна ремарка, мені дуже подобається. За останні 10 років, це статистика, за останні кількість фітнес-клубів виросла майже в 2,5 рази відносно 10-го року. Це був перший відлік фітнесу. Але кількість хворих на опорно-руховий апарат не зменшилась, а збільшилась. Питання. Тобто наявність тренажерів, наявність залів – це не завжди запорука того, що людина може… Ну і у мене якраз наступне запитання з цього витікає. По-перше, вибирати варто зал чи тренера, і як вибрати тренера? От приходжу я в зал, у мене там немає знайомих, дивлюся, ходять троє тренерів, я не знаю, там дівчина, два чоловіки. Кого мені вибрати з них, як знайти? Чи можливо навпаки все-таки почитати відгуки, подивитися, хто що каже? Почитати відгуки – раз. Друге, така проста. Якщо ви приходите до тренера, і тренер вам з першого, так, ми йдемо на доріжку, ми там робимо, це не те. Тренер повинен зробити, спитатися, чи були у вас проблеми по здоров'ю? Коли ви останній раз тренувалися? Який у вас був вид, вид активності до цього? Після цього зробить так званий скрінінг. Це недовго займає, це 5-10 хвилин. Якщо тренер досвідчений, існують безліч тестів на мобільність литок, колін, поясниці, плечей, шиї. Хоча б це для того, щоб він зробив. І він повинен озвучити те, що перших там, ну, я зазвичай рекомендую 2-3 тижні. Блін, опять Арестович. 2-3 тижні адаптивного періоду. Тобто людина повинна робота над технікою. Ніяких там результатів, чи ти через 3 місяці станеш бікіні. Ні. Людина повинна навчитися рухатись. Тому що за цей період, 2-3 тижні, у людини можуть з'явитися нові проблеми, яких вона не відчувала. А навантаження – це... Навантажені не тільки на м'язи, суглоби, гормоналка, кардіосистема. Людина може
ні з того, ні з цього почати задихатися, хоча до цього не було, тому що тренування – це теж стрес. Але стрес повинен бути такий, який ваш організм зможе переварити. Давайте наостанок людям такий заряд дамо, трошечки все-таки мотивацію правильно. То скоро Новий рік, будуть хтось до Нового року буде скоро скидати вагу, або після Нового року починати перше життя з 1 січня. Ой, нове життя з 1 січня. Давайте таку от хорошу, правильну мотивацію, щоб хотіли побажати тим, хто нас подивиться. Перше, я завжди кажу так, віднесіться до свого тіла, як до самого найбільшого скарбу, який вам подарувала матінка природа. Це саме перше. У вас не може бути поганого чи гарного тіла. У вас є алмаз, який ви можете при правильній обробці зробити безцінним... Дорогоцінним каменем. Дорогоцінним каменем. Крім того, якщо ви будете неправильно з ним працювати, ви його можете зруйнувати, і він втратить свою цінність. Тому не поспішайте. Немає 2-3 тижнів, немає 2-3 місяців, немає Нового року. Є ваше життя. Колись давно-давно один із таких серйозних духовних наставників мені сказав так. Мотивація може вміститися в одне речення. У вас одне життя. І тому ви повинні максимально якісно віднестися до себе. Не як до дорогої машини, в яку ви будете заливати дороге пальне, а не якийсь бензин. Те саме ви будете проходити гарний технічний огляд, а не незрозуміло що. Тому я завжди кажу, віднесіться до свого тіла, і воно вам відповість дуже великою вдячністю. Дякую, дуже цінні слова, і дякую дуже за сьогоднішню розмову. Хочу ще наостанок, кому це корисно, у Олександра є соцмережі, можна знайти за ім'ям, прізвищем у Фейсбуці, в Інстаграмі також, я так розумію. І там багато корисної інформації, дійсно, я також підписана, тому знаю, переконана в цьому. Ще раз дякую, всім бажаємо здоров'я і до зустрічі. До зустрічі.